статеве виховання, коли, яким чином та наскільки багато його має бути у житті дитини. Про це ми поспілкувалися з миколаївцями, небайдужими до цієї теми. Половое воспитание – это необходимо, потому что дети в нынешнем возрасте, в юном возрасте, они не знают, в принципе, что это такое, и они делают ошибки, а потом просто не знают, что делать с последствиями. Что значит рано? Это не может... Это никогда не рано, да? Нет, конечно, это должно быть постепенно, в правильных объемах, это должен быть работать психолог. Я прямо аж сбиваюсь. Тема такая, да, ну, да, щепетильная. Я считаю, что все-таки нужен такой предмет, потому что, когда я учился, нам такого, у нас такого предмета не было. Поэтому, вам бы хотелось больше об этом знать. Ну, как бы, да, не от друзей узнавать. А как думаете, кто должен заниматься половым воспитанием ребенка, родители или школа? Я думаю, что родители. Должны делать какие-то шаги и объяснять родители по-любому. В школе, я знаю, это уже более с возрастом, когда ребенок уже будет понимать, осознавать то, что им рассказывают родители. Вот. А так, как говорится, совместно должна быть работа проводиться. Вот. Степ-бай-степ, а не все сразу. Вот это интересный вопрос. В школе было бы неплохо. А яка думка науковців щодо статевого виховання? На сьогоднішній день вже батьків орієнтуємо на те, що треба вести з дітьми правдиві розмови, давати правдиві відповіді на їх запитання. Не можна залишати питання без відповідей, але обсязі і виді, що відповідає віку дитини. По-перше, не садити дитину отак от напроти себе, там не казати: «Дитина, зараз я тобі розкажу якісь страшні тайні», так? А давати інформацію, коли дитина ставить питання. І не углублятися. Знаєте, теж питання прозвучало, і ой, тепер я тобі лекцію з цього приводу прочитаю. Не треба, коротко, чітко відповіли. У початковій школі інтерес першовідкривачів змінює вектор. На перший план виходить оце гендерне виховання. Вже не фізіологічні відкриття перед дітьми, там фізіологічних особливостей, а саме їх уміння один з одним спілкуватися. Гендер – соціальна стать, сукупність певних характеристик та соціальних ролей, які сприймаються як суто чоловічі або жіночі. Та найбільше занепокоєння батьків викликає статеве виховання підлітків, але психологи та педагоги дійшли висновку, що воно необхідне. Мене лично навчила школа. Я лично... Чому? Пологове виховання, щоб я не виражався. Вот. Я не знаю, у мене лично все прекрасно виходить. Не жалуюсь на життя. На сьогоднішній день вже кажуть, що да, така інформація потрібна, але може це в роздільних групах, щоб це були хлопці, дівчата окремо знаходилися, що інформацію про фізіологічні процеси дітям треба давати. І ви знаєте, що на сьогоднішній день існує така думка психологів, що найкраще, коли дитина узнає про зміни, які відбуваються в її тілі, на рік раніше, ніж на день пізніше, чим ці зміни вже відбулися. Ну, мені сказали, що потрібно, коротше, предохранятися. Вот, что нельзя до 18 лет заниматься этими самими делами. Вот. Ты не занимаешься? Да, конечно. Вже перевірено по іншим з країнам, що якщо діти володіють інформацією такого статевого характеру про, знов-таки, про фізіологію, про всі процеси, які про статеві стосунки, то навпаки, вони ще пізніше вступають в статеві стосунки, вони більш розважливі в цих поняттях. Статеве виховання – доволі неоднозначна тема, але знання завжди краще без грамотності.